100 днів. Саме стільки минуло з того рокового і страшного лютневого ранку, який розділив життя мільйонів українців на до та після. Війна, яку цинічно принесли на нашу землю російські окупанти, забрала безліч безневинних життів українців, які просто хотіли жити і працювати на своїй землі. Чесно жити, творчо і багато працювати, створювати сім'ї, народжувати дітей, будувати своє у власній країні. Російськими ракетами, градами та авіанальотами зруйновано тисячі будинків та об'єктів інфраструктури. Вони хотіли зрівняти з землею буквально всю Україну і розраховували зробити те буквально за 2-3 дні. Але вони не знали, що сталь гартується у вогні, а нація – в боротьбі. В боротьбі за свою землю та волю. І Україна показала свою міць буквально на всіх фронтах – як в бою, так і в тилу. Наше місто, кременчужани, буквально з перших годин російського вторгнення стали надійною опорою для Збройних сил та дали безпечний прихисток для десятків тисяч наших співвітчизників, які змушені були покинути власні домівки. І весь цей час колектив нашої телекомпанії стояв і стоїть на своїй інформаційній варті, аби ви завжди були в курсі всіх важливих подій. Нагадую, ми тричі на день виходимо в ефір о 12-й, 18-й та о 20:40. Крім того, у зв'язку зі змінами графіку мовлення, до нашого ефіру повертається інформаційний щотижневик «День за днем», який ви зможете переглянути вже завтра ввечері. Звісно, якщо за вихідні у Кременчуці трапиться якась надзвичайна подія, ми обов'язково того ж дня вийдемо в ефір. Ну а поки пропоную повернутися до новин сьогоднішніх. І звісно, слава Україні! Перемога неодмінно буде за нами! Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ, які відбулися за минулу добу. Розпочну, всі, я думаю, дивилися звернення президента Володимира Олександровича вчорашнє, де він розповів про те, що сьогодні у нас 100-та доба повномасштабного вторгнення війни з Російською Федерацією. Він зосередив свою увагу на двох моментах, на тому, що нарешті президент Сполучених Штатів Байден розпочали постачання озброєння, наприклад, «Хаймеріс» – це ракетні комплекси, які нададуть нашим військовим змогу на досить далекій відстані уразити війська ворога. І другий момент – це поступове впровадження 6-го пакету санкцій, які дозволять, скажімо так, обезкровити військову машину агресора. Це, тобто, відмова західних наших партнерів від російської нафти. Також президент зазначив про те, що наразі у нас окуповано близько 20% нашої території тимчасово. Наразі нам вдалося відвоювати близько 1000 населених пунктів, залишилось ще близько 2000 населених пунктів. Щодо ситуації на фронті, я хотів би відзначити те, що досить жорстокі криваві бої точаться, як і тиждень тому, навколо Сєвєродонецька. Ворог зосередив всі свої зусилля на тому напрямку. Під загрозою і Бахмут, і Лисичанськ. Наразі є єдина траса, яка їх сполучує, і тривають обстріли, які не дають змоги гуманітарним вантажам і продають свою діяльність евакуації населення. Що стосується північних наших кордонів, там білоруські війська продовжують свої військові маневри, чим сковують наші військові загони і зосереджують на цьому ці свої зусилля. Продовжуються обстріли Чернігівської області, Сумської. На півдні ворог створює інженерні споруди, окопується, але станом на вчора нам вдалося відбити ще 8 кілометрів нашої території ворога. Що стосується ситуації в Кременчуцькому районі, зокрема, я хочу відмітити, що наша робота продовжується по зміцненню обороноздатності нашого району. Дякуючи нашим військовим, ситуація стабільна і контрольована, відносно тиха за минулу добу. Стосовно нашого тилового життя під час війни, я хотів би зосередитись на наступному. Всі наші служби працюють в штатному режимі, виконують всі свої зобов'язання. Управління соціального захисту нараховано всі
субсидії житлові, всі допомоги, всі види пільг. І на сьогодні вона становить близько 60,5 мільйонів. Субсидії – це 4 мільйона 64 тисячі, пільги – 4 мільйона 226 тисяч, державні допомоги – 52 мільйона 274 тисячі. Вони всі опрацьовані, і тільки при надходженні бюджетних коштів вони всі будуть виплачені, ніхто затримувати не буде. Також допомога внутрішньо переміщеним особам, видано довідок 45 тисяч 299, призначено допомог 33 564 особам. Тобто робота продовжується, вона буде виконана. Стосовно надзвичайних подій, незважаючи на те, що погода нам сприяє, але тим не менше за минулу добу було дві пожежі в житлових будинках. Це в селищі Семенівка, місті Кременчуці, всі вони усунуті. Дві інформації про пожежу не підтвердилися. І по Кременчуку була ліквідація несприятливих погодних умов. Це впало дерево, і наші МЧСники його, скажімо так, усунули. Стосовно криміногенної ситуації, вона відповідає всім статистичним показникам. Станом на сьогодні за минулу добу було зафіксовано 30 подій, з них 8 викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. На великий подив адмінпротоколів по 130 статті і по 309 у нас відсутні. Але складно адмінпротоколів за домашнє насильство, це в тому числі з цих 8 викликів, це по 2 особам. Робота продовжується в даному напрямі. Стосовно надзвичайної події, яка сталася в Глубинській громаді, це, ви знаєте всі, по селу Радалівка, надзвичайна подія. Кожного дня беруться зразки води. То станом на вчора відібрано 2 зразки питної води з криниці та джерела Срібниці в селі Радалівка та 3 зразки води відкритих водойм в межах села Радалівка, ліва та права сторона біля мосту через річку Хорову. Після проведення досліджень проби питної води з криниці та джерела Срібна без відхилень, а у відкритих водоймах виявлені перевищення по азоту аміачному. В межах села Радалівка це показник 3,26 на дециметр кубічний, ліва сторона 2,69, права 3,05, при нормі 2 мг на дециметр кубічний. Дослідження питної води та води відкритих водойм річки Хорол в Радалівці на бактеріологічні показники без відхилень. Тобто дослідження, ці дослідження продовжуються, і при настанні сприятливих умов населення буде повідомлено додатково. Що стосується цінової ситуації, працівниками Кременчуцького районного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області за період з 26.05 по 2.06 здійснився щоденний моніторинг, в тому числі цін на пальне. І протягом тижня працівники відпрацьовували звернення громадян, які надходили на електронну систему «Є-платформа». Особистих звернень до відділу було в кількості 12 звернень. По підвищенню цін на одній із АЗС в результаті в ході відпрацювання встановлено, що на даний час АЗС не здійснює реалізацію бензину, а тільки газ скрапний, тобто не підтвердилося. 2 звернення щодо незаконних дій в торгівельних центрах, 2 під час повітряної тривоги. Здійснено виїзд до цих центрів, проведено роз'яснювальну роботу з адміністраторами вказаних ТРЦ на предмет недопущення порушень прав людини. Крім того, встановлено, що дані ТРЦ не обладнано бомбосховищами і відвідувачів направляють до найближчих укриттів, про що є відповідні інформаційні листи. Далі 3 звернення громадянина щодо завищення цін на пальне, продукти харчування та ліки. В ході відпрацювання звернення встановлення, що звернення, ну скажімо так, відсутні конкретні дані, немає чеків, немає нічого, тобто не підтверджено. Далі звернення було щодо неправомірних дій представників одного із поштових відділень під час тривоги та реалізації продукції. В ході перевірки з'ясувалося, що це теж не підтверджуються ці дані. Далі 25.05 працівниками відділу здійснено вихід на позапланові перевірки 2 АЗС мережі МОТО. Представникам вручено відповідні направлення, і в ході за результатами перевірки
В селі Недогрики по вулиці Київській 157 встановлена сума необґрунтовано одержаної виручки, що становить позитивну різницю між фактичною виручкою від продажу та виручкою за цінами. Тобто складає близько 1600 гривень, що є невід'ємною частиною акту перевірки. Тобто далі проводяться дії. Далі, що стосується цін, на які є державне регулювання. Вони зараз відповідають середньообласним показникам, і, як я вже сказав раніше, фактів, які свідчили про те, що ціни, які регулюються державою, завищені, немає на даний час. Тому, якщо, користуючись нагодою, звертаюсь до наших громадян, якщо ви такі факти викрили, будь ласка, звертайтесь до Держспоживслужби, вони виїдуть, зафіксують і вчинять певні дії стосовно даних підприємців. Зверталися по квадроциклах. Підприємець, яка займається прокатом і прогулками на квадроциклах. Підприємець із Кам'яних Поток, у неї вже і, скажімо так, розкуплені сертифікати, але вона не може свою діяльність проводити, тому що у неї маршрут проходить через ліси. У нас ліси заборонені відвідувати. Тобто після погодження з поліцією, якщо вона буде, скажімо так, схему маршруту погодить по-іншому в обход лісових масивів, то, можливо, її погодять і дозволять проводити свою діяльність. Далі хотів би зупинитись на тому, що звертаються громадяни, в тому числі і міста Кременчука, стосовно заборони їм відвідувати місця для укриттів під час повітряної тривоги. Таких звернень декілька. Попередньо ми їх розглянули, зв'язалися з власниками цих бомбосховищ і попередньо направили їм листи-запити, на що ми отримаємо офіційні відповіді. Але за попередніми даними існують такі факти, що з початку війни дійсно дозволяли нашим громадянам, жителям міста Кременчука, в тому числі укриватися в даних укриттях. Але після декількох відвідувань громадян власники почали спостерігати, скажімо так, пропажу своїх матеріальних цінностей, і коли були такі факти, що люди приходили своїми домашніми улюбленцями, які за досить тривалий час залишали продукти своєї життєдіяльності, і господарі за ними не прибирали. Тобто власникам це, звісно, не подобається. Ми розглянемо дійсно, чи це має місце ці факти. Якщо це правда, тому у нас морального права немає, скажімо так, застосовувати деякі важелі впливу на цих власників цих укриттів. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Слава Україні! Разом до перемоги! Як інформує у своєму щоденному звіті міський голова, за минулу добу до центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 10 осіб. Усіх було розселено. Всього з початку війни до цього центру звернулося 13 917 осіб. Станом же на ранок сьогоднішній, в єдиній інформаційній базі даних внутрішньопереміщених осіб за місцем проживання у Кременчуці зареєстровано 23 055 таких осіб. До того ж, від початку війни кременчужанами було безоплатно надано дах над головою для 3535 внутрішньопереміщених осіб. Крім того, як стверджує міський голова у своєму звіті, за минулу добу було видано 387 продуктових наборів внутрішньопереміщеним особам. Якщо у вас виникла потреба в отриманні такої допомоги, звертайтесь на гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук» за телефоном 0800 33 22 21. Серед іншого 35 постраждалих від війни цивільних осіб за минулу добу прибули на лікування до міських закладів охорони здоров'я. Крім того, завчора у Кременчуці народилося семеро немовлят, у тому числі двоє у родинах переселенців. Ну і сьогодні на міські маршрути виїхали 44 тролейбуси, 8 комунальних автобусів та 116 автобусів приватних перевізників. Служба безпеки України ліквідувала у Полтавській області хакерське угрупування, яке працювало на російські спецслужби. На замовлення кураторів із Російської Федерації вони намагалися атакувати українські органи влади та об'єкти критичної інфраструктури. Про таке сьогодні повідомили у прес-службі СБУ. До складу групи входило четверо хакерів, які спеціалізувалися на проведенні DOS-атак. За виконання підривної роботи вони одержали гроші через заборонені російські платіжні системи. А комунікацію між собою та куратором з РФ підтримували через закриті канали зв'язку.
Також на території регіону ліквідовано ботоферму російських спецслужб, яку ті використовували для масового поширення своєї пропаганди та дезінформації. Цим займалося майже 7 тисяч фейкових акаунтів, зареєстрованих на телефонні номери українських і зарубіжних операторів мобільного зв'язку. Мы работники завода, частное акционерное общество, ОБАТ, ну колесный завод, ОБАТ, оно вместе, как бы там, два завода вместе. Один да. раз за три месяца нам дали паёк, и там копейки какие-то порой сдали, уже больше, уже полтора месяца нам не давали вообще ничего. Деньги есть. Они нам делили зарплаты по половинке как-то там, это самое, ну вот. Отпускных не дают. А теперь уже вообще полтора месяца вообще нам не дают ничего, абсолютно. Ну там за полфевраля, за полмарта, за апрель они должны. Ну, за май я вообще уже отпускные, я сейчас в отпуске, отпускных не дают, абсолютно ничего не дают. Ну, ноль эмоций. И мы идем, обращаемся к ним, то они игнорируют наши. Вот вашими деньгами просто... мы за свет рассчитаемся, за газ. Да, они, газ, они как а бы рассчитываются за свет, работа тяжелая, за энергоресурсы, все, они рассчитываются наши. Нашими деньгами рассчитывается. Хотим но поддержать экономику, надо. Но видите, нет, нам тоже приходят счета за свет и за воду, и за все приходят коммунальные счета. Услуги, за коммунальные да. услуги нам приходят счета. Я говорю, а чем я буду платить? Я посчитал, приблизительно 6300 они мне должны за вот этот период. Ну вот, до мая. Май я не считаю. Выплатите просто людям те долги, которые вы должны по зарплате именно за вот эти месяца. И войдите в тот ритм, который вы должны войти. Вы должны из месяца в месяц платить людям зарплату. Если нет возможности платить, пускай сокращают людей, чтобы люди стали на биржу как-то жить. Мы остановились на биржу, и нам будут платить на бирже. За это время, да, пока месяц, да. Найти работу другую. Там. Пришли к военному комиссару. К военному комиссару написать заявление, к военному комиссару, чтобы он, может, посодействовал. Потому что мы обращались... Мы пошли к Малецкому, ну там закрыто все, к Малецкому нет никакого входа туда, как бы. Мы пошли в департамент социальной допомоги, социального захисту населення, на, біля жовтого аэроплана вот туди, на Пролетарський, на бувший. Вот, мы туди пішли, а потом мы там не нашли тоже ничего, ну, захисту, як такого. Кажуть, пишіть заявление, там 2-3 2-3 недели будут рассматриваться это все, да, туда-сюда, говорю, но 2-3 недели это для нас много, нам нужны деньги, сейчас мы просто люди, мы тоже должны как-то жить, и нам надо что-то кушать, и за что-то платить, за что-то это самое, как бы жить надо. Надо людей простых, рабочих, уважать просто-напросто, и надо находить деньги, я считаю, это небольшие деньги. Главное то, что обращение... Извините, скотское, знаете, вот к людям.